На заняття зі східною хореографією маленькі танцівниці принесли з дому книги для атовців. В такий спосіб, кажуть, хочуть підтримати ініціативу своєї тренерки Діани Подолянчук, яка у Вінниці започаткувала благодійну акцію «Подаруй книгу воїну». Хочу передати ці книжки воїнам, тому що коли в них є трошки часу, вони можуть почитати. Ця книжка для них призначена, бо вони ці військові, вони про них там розповідаються, як вони це Богдан Смельницький, наприклад, цей військовий. Долучаються до акції дорослі. Ця книжка називається «Диво п'ятої ранку. Як підкорити свій день щедро сніданком». А книжка – це завжди дуже гарний порадник. І ми сподіваємося, що саме в цих книжках наші бійці знайдуть відповіді на ті питання, які їх найбільше наразі хвилюють. Це книжки українською мовою. Тут і повісті, і романи. Я думаю, що в якусь вільну хвилинку вони з задоволенням сядуть і перечитають ці твори. Я вважаю, що це дуже правильно, коли діти долучаються до таких акцій, вони з маличку починають розуміти, що таке доброта, що треба комусь допомагати. Волонтерка Діана Подолянчук каже, спочатку збирала книги для пансіонату людей похилого віку, а коли книжок стало занадто багато, вирішила поділитися ними з атовцями. Ця ідея не відразу була підтримана, тому що ми з волонтерами порадилися, подумали, що їм немає як читати, немає де, і вони сплять по 4 години. Але хлопці сказали, що вони дуже люблять читати, особливо українських авторів. Вони дуже хочуть мати якісь нові книжки і сказали, що були дуже щасливі, якщо ми також їм передамо. І стала така невеличка ідея, вже стала такою глобальною. І вже називається всеукраїнська акція «Подаруй воїну книжку». В пріоритеті книги зі всесвітньої історії, художня і мотиваційна література, а також фантастика. До нас вже долучилась патрульна поліція, різні бізнесмени, також танцівники, громадські діячі, волонтери. Як виявили, читати люблять всі, і всі із задоволенням поділили своїми книжками. Збір книжок для атовців триватиме до 20 грудня. Після цього їх передадуть на фронт українській добровольчій армії 8-го батальйону «Роті ведмеді». Ірина Хохотра, Юрій Добровольський, новини.